Українська статистика захворюваності на COVID-19 щодня тільки гіршає. Цифра вже переступила 11 тисяч нових випадків на добу. Лікарі ледве тримаються під напливом пацієнтів. Водночас, чи не кожен другий пасажир громадського транспорту їздить без захисної маски. Тепер, розповідає Маріам Ель Хасаналі, без масочників штрафуватимуть. Ще місяць тому за пасажирів без масочників віддувалися кондуктори. Наприклад, в Херсоні цій жінці прилетів шокуючий штраф. Від 17 тисяч гривень. Ну що, все серйозно? Та тепер на 250 гривень полегшать кишені і пасажирів, що не люблять закривати обличчя. Це не просто маска. Відтепер це ще й гарантія того, що я громадським транспортом з пункту А до пункту Б зможу доїхати без штрафів. Утім, тільки якщо вона буде у мене на обличчі і не сповзатиме з носа. Зупинка у столиці. Потроху сходяться майбутні пасажири. Люди нашу знімальну групу помічають блискавично і про всяк випадок натягують на себе маску. Кілька хвилин переїжджає маршрутка. Без масочникам водії навіть не відчиняють двері. І от ми всередині. З кожною зупинкою людей все більше. Хвилин 10 і пасажирів до горизонту. Маску вдягнув кожний із тих, кого ми зустріли. Утім, не всі знали, як правильно нею користуватися. Маска не закриває ніс. Все, закрита. Ну, слізла з носа. Так що, якщо я не больной, то я не больной. Це стопудово. На носі носити маску незручно, обурюються одні. Та вірус. І запотіваю. Я нічого не віжу, бо запотіваю точки. Так а навіщо ви взагалі її носите? Ви ж так не захищаєте себе від... Що тепер? Нічого не бачать. Так от ходять. Інші ж зауваження просто ігнорують. А чого ви маску не носите на носі? І з такими пасажирами нічого і не вдієш, розводить руками кондуктор. І зайшли і вийшли, кому звернешся? Це вже нікому. Це повинна поліція ходити і дивитися, а ми що? Несвідомі люди можуть отримати хіба що зауваження, на які реагують не завжди адекватно. Особливо чоловіки, то починають з кулаками. На вас з кулаками? Ну так, яке ваше діло, як хочу, так і ношу. Тож боротись з порушниками доводиться іншим пасажирам. Ось, наприклад, білявка без маски намагається потрапити до салону. Штрафи, звичайно, тут драконівські міри, та у Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, вони зменшать кількість заражень, а відтак розвантажать інфекційні лікарні.